Центральна виборча комісія призначила вибори до районних рад ввечері 14 серпня за день до граничного терміну. Жителі Харківщини обиратимуть ради у 7 нових укрупнених районах. Чим займатимуться нові районні ради, як змінюється місцеве самоврядування і як це відчують жителі районів області. Про це говоримо у темі дня на Суспільному Харків. Я Валерія Гицько, мовою жестів перекладає Моніка Соробей. І мій співрозмовник – це голова Харківської облради, президент Української асоціації районних та обласних рад Сергій Чернов. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні понеділок, а ще ввечері у п'ятниці, коли ми з вами домовлялися про цей ефір, не було рішення про призначення виборів у районних радах в Україні. Залишалася доба до граничного терміну, коли, в принципі, можна було призначати ці вибори. Ось наскільки це тривожна для вас особисто була ситуація і чи бувало таке раніше за вашою пам'яті? Для мене це було очікуване рішення. Хоча ситуація, коли не були ще призначені. В п'ятницю всі ще хвилювалися, наскільки я пам'ятаю. Такої ситуації не було, щоб в останню, як то кажуть, навіть не день, а мить, приймалося рішення і призначалися вибори. Таке буває рідко. Але для мене це рішення було очікуваним, що вибори до районних рад призначать. І точки зору були різні, і дискусія була, скажімо, така, ну, довготривала з цього питання, але іншого рішення не могло бути. Ось нагадайте, чому Центр Вибачков затягнув з цим рішенням? Які були проблеми і сумніви? Ну, по-перше, Центр Виборком, йому делегували повноваження Верховної Ради, що вони прийняли рішення і оголосили вибори спочатку в громадах і на територіях, які проводять вибори не перший раз. А що стосується прийняття рішень і оголошення виборів, скажімо так, першочергових, то тут легше було їм визначитись, я маю на увазі, членам Центральної виборчої комісії з прийняттям рішення щодо майбутніх об'єднаних територіальних громад, хоча вони в однаковому правовому полі знаходилися з новими, новоутвореними районними радами, бо їх так точно, як юридичні особи, ще не існує, і вони тільки, скажімо так, в процесі створюватися. Да. Але є відповідні рішення Верховної Ради, і що, якщо це стосується рішення об'єднаних територіальних громад уряду України, яке давало підстави Центральній виборчій комісії якраз оголосити вибори. Але члени Центральної виборчої комісії дали запит до профільного комітету Верховної Ради отримати висновок, роз'яснення, як їм діяти з цього приводу. І також в Міністерство регіонального розвитку і державного будівництва з аналогічним роз'ясненням. Ось ці роз'яснення вони отримали там 13 серпня, якщо я не помиляюся, і 14 ввечері було прийнято рішення. Абсолютно вірно. Ми з боку Всеукраїнської асоціації районних обласних рад також виклали свою правову позицію, а ми зробили запит до Національної академії правових наук, і вона підтвердила правоту нашої правової позиції, і також надала її їм, і ми адресували і до народних депутатів, членів профільного комітету, і до членів Центральної виборчої комісії, і вони вже, маючи позитивний висновок профільного комітету Верховної Ради, висновок Академії правових наук, позицію Асоціації органів місцевого самоврядування, опираючись на, в першу чергу, на Конституцію діючу і діюче законодавство, прийняли абсолютно вірне рішення відповідно до чинної Конституції. І голосили про вибори. З нами зараз на телефонному зв'язку юрист громадянської мережі «Опора» Павло Романюк. Вітаю, пане Павло, як нас чуєте? Вітаю, чую, добре. Я нагадаю, що «Опора» стежить за дотриманням виборчого законодавства. І ось, пане Павле, чи усе гаразд з рішенням Центральної виборчої комісії про призначення виборів у районах, зважаючи на те, що приймалося це рішення в останній момент практично? Ну, власне, так. 14 серпня Центральна виборча комісія, як уже сьогодні згадувалось, прийняла рішення про призначення перших виборів депутатів до 119 районних рад.
От особисто, ну, я як і організація, ми вважаємо, що немає правових підстав для скасування перших виборів до районних рад. Рішення прийняти ЦВК, ну, в першу чергу було направлено на забезпечення конституційних прав громадян. Дійсно, невдало сформульований абзац 2 частини 7 статті 194 Виборчого кодексу, він породжував і породжує певну правову невизначеність в частині визначення уповноваженого органу звернення до ЦВК для призначення перших районних виборів та щодо необхідності наявності рішення про утворення районних рад. Але Конституція, ну, вона не передбачає, по-перше, необхідності прийняття рішення про утворення районних рад. Більше того, вона визначає лише порядок формування цих районних рад виборцям відповідних територіальних громад. Крім цього, прийняття такого рішення воно не передбачається і тому, оскільки сам інститут районних рад, як такий, він уже створений на підставі конституційних норм. Тобто існування районних рад випливає з Конституції, а не з якогось рішення. Враховуючи, що... Пане Павле, чи бачите ви як юрист підстави для того, щоб рішення Центрвиборчкому про призначення виборів могло бути оскаржене? Чи є у нас такі ризики, що хтось, наприклад, вирішить потім скасувати взагалі результати виборів через те, що ось це рішення п'ятничне було якимось не таким з юридичного, точно, з юридичного боку? Я допускаю, що знайдуться ті, хто зможе скористатися невдало сформульованою нормою Виборчого кодексу і звернутися до суду. Одночас, я ще раз повторюсь, що особисто я, як юрист, не бачу правових підстав для скасування перших виборів до районних рад. І саме рішення, прийняте Центральною виборчою комісією, ну, тобто ми в таких умовах були, коли держава, в принципі, зобов'язана була знайти вихід із ситуації для забезпечення, як я вже сказав, виборчих прав громадян, це представництво інтересів виборців на районному рівні, безумовно дотримуючись засад виборчого процесу та ґрунтуючись на принципах верховенства права, законності і так далі. Дякую вам дуже. Це був Павло Романюк, юрист громадянської мережі «Опора». Він був з нами на телефонному зв'язку з Києва. Отже, чи ви з усім ви згодні? Абсолютно. Павло дуже чітко, посилаючись на статті Конституції, сказав про те, що є норми прямої дії в Конституції, там записані і повноваження, і саме Конституція визначила про те, що у нас є органи місцевого самоврядування базового рівня, субрегіональні в особі районних рад і регіональні в особі обласних рад. І Конституція має найвищу силу в ранзі права. Тому отже, рішення абсолютно конституційне. Після виборів 25 жовтня, на ранок 26 жовтня, ми прокинемося у нових районах і нових адміністративних одиницях, таких як об'єднані територіальні громади. Так. Таких змін за часів Незалежної України ще не було, так? Так. Це вперше такі масштабні зміни. Що змінюється, припустимо, для жителя села Веселого, ну, поки що у Балаклійському районі? Ось на ранок після виборів, що для нього змінюється? Не змінюється поки що нічого, і потрібно зробити так, щоб усі мешканці любого населеного пункту, які розташовані в сільській, особливо місцевості, не відчули оцих змін. Так, безумовно, буде складним, може, перехідний період. Бо для кого він буде складним? В першу чергу для влади, як місцевого самоврядування, так і виконавчої влади, бо у нас сьогодні 55% об'єднаних територіальних громад, вони ще не створені. І вибори в них будуть відбуватися 25 жовтня вперше. І вони повинні обрати керівника собі, обрати депутатів, потім сформувати свої виконавчі органи і потім розпочати свою роботу. І от тут наше сьогодні завдання, і ми над цим вже працюємо. Я сьогодні, до речі, проводив таку робочу нараду з фахівцями, з юристами, з практиками. Будемо напрацьовувати якийсь такий, ну, методичний, пошаговий матеріал, таку дорожню карту, яким чином треба прийняти управлінське рішення, щоб забезпечити цю перехідну ситуацію, коли майбутні районні
новоутворені районні ради будуть правонаступниками нинішніх районних рад. І те ж саме потрібно буде зробити і виконавчої влади, бо аналогічна ситуація відбудеться з районними державними адміністраціями. І в першу чергу це буде стосуватися процесів бюджетних взаємовідносин в сфері комунального майна. Ось цікаво, що все це відбувається напередодні нового року, відповідно нового бюджетного року. У той момент, коли відбуваються допрацювання бюджетів майбутніх років, і як ви гадаєте, цей перехід від однієї системи адміністративно-територіальної на нову систему адміністративно-територіальну, він підготований, дивлячись на те, що у нашій Харківській області відбувається, ви ж бачите, ви ж спілкуєтеся, наскільки цей етап, він пропрацьований, перехід, переведення, щоб не було зараз перед новим роком або на початку року якихось незрозумілостей, щоб ніяка територіальна громада не залишилася без грошей на початку року? Ні, ще треба прийняти 4 законопроекти, і вони зараз відпрацьовуються як в уряді України, так і народними депутатами України. І необхідно все це зробити до, безумовно, 25 жовтня поточного року, до проведення виборів в органи місцевого самоврядування. В першу чергу треба внести зміни в діючий закон про місцеве самоврядування і розмежувати повноваження і між базовим рівнем органів місцевого самоврядування субрегіональним. Об'єднані громади і районні нові ради? Абсолютно, і нові ради, бо взаємовідносини зовсім іншими будуть. І, до речі, ті, хто висловлював іншу точку зору, і ми були в дискусії, говорили про те, що от нам районні ради заважають там працювати сьогодні, і вони не потрібні. А хто таке казав? Багато експертів, до речі, притримувалися такої точки зору, що повинна бути тільки виконавча влада. До речі, на початку року... На субрегіональному рівні? Так. Тобто на рівні районів? На початку року навіть була дискусія, що не потрібні обласні ради, потрібна тільки виконавча влада. Ну, я відношуся до людей, які сьогодні захищають народовладдя, і стою на принципах, і у мене також багато однодумців, якраз вибудови балансів влади місцевого самоврядування виконавчої влади. І я переконаний в тому, що вони повинні бути на всіх рівнях. І коли ми будуємо правову і демократичну державу, то місцеве самоврядування також повинно бути на всіх рівнях. І тому ми повинні просто зрозуміти, що на прикладі Харківської області у нас після виборів буде 56 об'єднаних територіальних громад. Всі вони будуть на прямому бюджеті з Міністерством фінансів. На прямих зв'язках. Абсолютно вірно. Як зараз міста обласного значення? Абсолютно вірно. Це не буде якимось тяготінням, як зараз дехто говорив, що ми через районну там адміністрацію, районну раду, там через ці механізми і повноваження виконавчої і представницької влади отримуємо субвенцію, нам щось не додають, чи не так розподіляють, чи щось забирають. Все це відходить в минуле. І кожна об'єднана територіальна громада матиме прямі стосунки з Міністерством фінансів. Це по-перше. Значить, ніж ми підемо далі, як мешканці відчують цей перехід, що для них зміниться? І чи для всіх мешканців усіх об'єднаних територіальних громад зміниться все однаково? Мешканці не повинні цього відчувати, а от ті, хто сьогодні створили, або ті, хто сьогодні створюють об'єднані територіальні громади, от повинні попрацювати і подумати таким чином, щоб все, що необхідно, я маю на увазі, з послуг в об'єднанні громади, було наближене до людей. Бо на сьогоднішній день, знову-таки, приклад Харківської області. У нас сьогодні є 23 об'єднані територіальні громади. І тільки 4 на сьогоднішній день забрали собі на баланс надання медичної допомоги на первинній ланці. Тільки 5 сьогодні об'єднаних територіальних громад створили центри надання адміністративних послуг. І є приклади, де вони ефективно працюють, аж там Нова Водолага і інші,
де дійсно кожен день збільшується кількість послуг, і там вже громадяни, ну, давайте на прикладі Нової Водолаги, знову таки. Ну, на прикладі Нової Водолаги можемо багато розповідати, да. Бо вони одні з перших, взагалі багато що роблять. Ну, це можливо в межах діючого законодавства. І сьогодні... У Старому Салтою також створена абсолютно вірно. І сьогодні там вже люди навіть за закордонними паспортами не їдуть ні до Харкова, там, тобто, ні до якого дещо центру. Змінюється для людей, коли створюється ОТГ, тому що так. Послуги таки стають ближчими. Так, але потрібно, щоб ефективні були керівники, досвідчені менеджери, обрані, до речі, на виборах. Вони сформували виконавчі комітети, набрали туди людей і організували цю роботу. Це дуже важливо. Одне запитання від моя колега, яка цікавиться, якраз живе, батьки живуть у селі і цікавиться. Ось у нас старости, інститут старост запроваджується. До 25 жовтня інтереси жителів сіл представляють обрані ними сільські ради і голови. Якщо сільська рада входить до об'єднаної територіальної громади, то в неї більше немає своєї ради, своїх депутатів, вони не мають свого обраного на місці представника голови, тому що, якщо я не помиляюся, виправте мене, якщо не так, то старосту тепер будуть призначати рада ОТГ. Так. Це людина більше не обирається громадою сільською, а призначається з центру, з ОТГ. Я скажу відверто, я був проти цієї позиції і пропонував разом зі своїми колегами з тим, чому, щоб... Чому якраз, що змінюється для людей, коли ось така зміна відбувається? Я зараз скажу. Я хотів, щоб інститут старост обирався. І ми залишили систему, при якій старосту на тій чи іншій території обирають прямим голосуванням люди. І тоді цей представник, він обов'язково захищає інтереси людей, які його обрали, і має більш таку незалежну позицію при відстоюванні інтересів. Але не погодилися з такою пропозицією, прийнятий закон в іншій редакції. Сьогодні дійсно обрані ради об'єднаних територіальних громад будуть призначати старост. І безумовно, тут вже, як то кажуть, все залежить від обраної ради, від керівника. Якщо він буде опиратися на думку людей і з ними проводити консультації і призначати людину, яка буде там запропонована на сході громадян чи якимось чином там іншим на тій чи іншій території, це буде вірне рішення. Іншими інструментами прямої демократії. Абсолютно вірно. Залишити народовладдя. А якщо, безумовно, хтось з керівників чи рада розпочне призначати туди людей, які приїхали, може, з іншого району, вибачте мене, це шлях в нікуди. Ця людина не знає проблем місцевих, і вона не буде опиратися на підтримку безпосередньо людей, які там проживають. Тому за цим треба буде слідкувати самим виборцям і через депутатів, які вони будуть делегувати в об'єднану територіальну громаду, регулювати ці питання. Сергій Іванович, ось гроші залишаються на місцях на рівні об'єднаних територіальних громад. Медицина, освіта мають переходити на рівні цих громад. Повноваження, послуги. Що мають робити районні ради? Ось нові укрупнені ради. Що вони будуть робити? Ну, по-перше, їх повноваження сьогодні чітко визначені і в Конституції, і починаючи з 140 статті по 146-ю, виписано повноваження всіх органів місцевого самоврядування, в тому числі і районних рад. Є стаття 43 в законі про місцеве самоврядування, де також виписані на сьогоднішній день повноваження районних рад. І так, 36 зміни... повноважень я нарахувала у цій статті, абсолютно... і там з приміткою, що цей перелік не є вичерпним. Але там же ж написано, наприклад, що вирішення земельних питань зараз районні ради вирішують земельні питання щодо землі, яка перебуває за межами населених пунктів. Але там, де створюються об'єднані територіальні громади, у відання територіальних громад переходить вся земля, в тому числі за межами, і тоді вже району не залишається нічого.
Повноваження район автоматично скорочуються через... І так і повинно бути, і так і повинно розвиватися місцеве самоврядування, і на базовому рівні ось ми обираємо бути... районні ради, так. 7 нових районів. Що вони робитимуть? Перше, вони будуть земля, затверджувати... Земля, гроші, послуги, всі пішли на рівень. Ну, якщо б вони всі туди пішли, ми б з вами, як то кажуть, вибачте за слово, перехрестилися і сказали б точно, що не потрібні нам районні ради і інші органи управління. Але ж я вам привів приклад, що навіть ті послуги, які не можуть бути навіть і на районному рівні, а повинні бути на рівні громад, а от громади працюють декілька років, а вони собі не забрали, не створили ці центри надання послуг, не забрали центри надання первинної медичної допомоги. Можливо, це поки? От в чому ризик. І тому я коли... відстоював позицію необхідності сьогодні створення районних рад, щоб вони стали правонаступниками цих нинішніх районних рад. В першу чергу мав на увазі те, що ми повинні мати перехідний період. І сьогодні районні ради є засновниками великої кількості комунальних підприємств, які сьогодні надають послуги в сфері житлово-комунального господарства. Ті ж котельні, які опалюють там і водоканалізаційні господарства, районні господарства і таке інше. А сьогодні велика ті ж районні лікарні. Це великий пласт послуг, це вже з другого рівня. Про районні лікарні окремо дуже цікаве запитання. Ось ну, поки констатую те, що на сьогоднішній день є невирішеним. І воно сьогодні залишається. Дороги. Да, дороги, сполучення на міжнаселеним пунктом. Наступне – музеї, інтернати, архіви державні і комунальні підприємства, де долі людські вирішуються. Формування і прийняття програм соціально-економічного розвитку цієї території. Контроль, який повинен бути за виконавчою владою. Або він є, або його немає. Сьогодні, до речі, навіть в законах про поліцію і в прокуратуру записано, і ви на прикладі Харківської обласної ради, і всі мешканці Харківщини можуть слухати звіт кожні півроку про роботу правоохоронних органів. Ну, таке саме відбувалося в крайньому разі і в радах міст обласного значення. Так. Була особисто неодноразово свідком звітів таких. Так. Вони можуть відбуватися і в громадах, в принципі, такі звіти. Ну, в законі цього не передбачено. І сьогодні ж ми ж майбутнє будемо формувати у центрах районних і там будуть сформовані центральні органи влади, там будуть міжрайонні прокуратури в майбутньому, там будуть міжрайонні податкові, там будуть, бо в законі про судочинство наше записано, що судова система формується відповідно до адміністративно-територіального устрою. Ну, виходить, ви говорите про органи державної влади і, в принципі, інститут префекта, який колись мова про нього йшла, про реформу, що саме він буде наглядати за тим, як діють органи державної влади на певній території. Навіщо тут районна рада, якщо це державна вертикаль? Префект буде наглядати, якщо він з'явиться, безумовно, якщо будуть внесені зміни до Конституції, і основна його функція була контрольна, якраз за органами місцевого самоврядування. І про це мова йшла. А він буде якраз представляти органи державної влади. Але на сьогоднішній день у нас префектів немає, змін до Конституції не внесено, тому ми тут фантазії всі повинні віднести трошечки в сторону і керуватися законодавчим правовим полем, те, яке в нас сьогодні є. І велика кількість сьогодні, повірте мені, я з багатьма спілкуюся, і ризиків, особливо в західних областях, там, де на мільйон населення створено по 70-80 об'єднаних громад. Вони дуже маленькі. По 3-3,5-4 тисячі населення. Давайте про наші райони. Ось після 25 жовтня нові районні ради. Вони будуть опікуватися. Давайте, якщо можна, окреслити перелік питань, яким точно після цих виборів буде в компетенції районних рад. Це будуть районні лікарні, правильно? Так. Будь ласка, можете окреслити цей перелік? Ну, по-перше, будуть прийматися, розроблятися адміністраціями і затверджуватись районними радами, а не одноособово керівником, головою адміністрації. Так це повинно бути. Програми соціально-економічного розвитку у цій укрупненої території. Раз.
І відповідно до яких потім виділяється фінансування на розвиток? Так, безумовно. Для глядачів уточнення. Є спільні потреби. І сьогодні є потреби, які ми обмежуємося кордонами громади. А є потреби, і ми сьогодні зараз вже називали декілька речей, таких як дороги. Там, не можеш кожна громада будувати собі окремо там дорогу, так? І замовлювати там якусь документацію проєктну, там, ми ж розуміємо, якість, яка буде, там, підрядник різний, фінансування і таке інше. І екологічні питання. Питання надання на сьогоднішній день медичної допомоги на другому рівні. Створення служб надзвичайної ситуації якраз в укрупних цих центрах, і вони можуть бути комунальними якраз підприємствами і мати фінансування з тим, щоб надавати послуги. Це можуть бути комунальні підприємства, які будуть надавати послуги по збору і не тільки збору, а й переробці сміття. І це дуже актуальне питання сьогодні. Очистка річок. Тобто будуть програми цільові, крім програми соціально-економічного розвитку, які і будуть предметом якраз управління для цих районних рад і як виконавчого органу районних державних адміністрацій. Чи залишається районним радам джерело для фінансування діяльності? До 25 жовтня поточного року потрібно буде прийняти 4 законопроекти. Про один із них я сказав, внести зміни до діючого закону про місцеве самоврядування, внести зміни до закону про державні адміністрації, бо структура управління змінюється і повноваження також. І треба внести зміни до податкового і бюджетного кодексу, які і дадуть можливість під кожне повноваження надати необхідну кількість місцевих податків і зборів, які дають можливість виконувати ці повноваження. Ці 4 законопроекти обов'язково треба прийняти в Верховній Раді до 25 жовтня 2020 року. Звідки кошти будуть? Це з тих коштів, які зараз поки що планують забрати собі об'єднані громади? Ще частина піде на районну раду чи з якихось інших? Сьогодні є об'єднані громади, вони отримують кошти, а є податки і місцеві податки і збори, які отримують на районному рівні. Вони ж є сьогодні. Вони ж нікуди не дівляться. На практиці Харківської області, дуже коротко, прошу, Коломицький район. Чи залишилися там кошти для існування районної ради? Я знаю, що були там питання з недостатністю коштів. Ні, це якраз ситуація. Це район громада у нас. Район громада, і вона природньо повинна була бути громадою. Тобто про гроші. Там вистачає? Нема там грошей. Немає грошей. Нема там грошей. Якщо це Коломицький район, нема там грошей. І там вже 3 роки районна рада просить щось зробити в правовому полі, бо вони сьогодні разом з районною державною адміністрацією дублюють повноваження з об'єднаною громадою. Безумовно. І ось така ситуація, що все займуть об'єднані громади, всю територію буде, це будуть території об'єднаних громад, чи залишаться кошти для існування районних рад? Треба буде внести зміни до податкового кодексу. У кого відкусять? Запитання, бачення є зараз? На сьогоднішній день треба змагатися не від того, не тягнути, як то кажуть, ковдру на себе по податкам. Чи поводяться з вами об'єднані громади? Всім не вистачає коштів. Навіть в таких багатих країнах, як Сполучені Штати Америки, коштів не вистачає. Тобто зараз поки не визначено, звідки, які будуть джерела і хто десь буде забирати, у кого перерозподіляти? Ці джерела будуть визначені в змінах до податкового і бюджетного кодексу, які будуть прийняті з вересня, в жовтні поточного року. Не тільки так. Дуже вам дякую. Сьогодні про вибори до районних рад, до нових районних рад, точніше, рад нових укрупнених районів і про те, як буде працювати нова система місцевого самоврядування, ми говорили з головою Харківської обласної ради, президентом Української асоціації районних та обласних рад Сергієм Черновим. Дякую вам за ваші відповіді. Дякую вам. Дякую нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і на все добре.